Доброго дня, в ефірі Суспільного інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Відсьогодні на всіх в'їздах до Хмельницького встановлюють блокпости. Про це у своєму відеозверненні сказав хмельницький міський голова Олександр Семчишин. За його словами, розгорнуть всього 5 блокпостів. Це фактично будуть контрольні пропускні пункти. Ми плануємо зупиняти кожен транспортний засіб. Ми хочемо максимально уберегти і обмежити наших хмельничан. Тому якщо мене дивляться мешканці області, якщо ви запланували свій візит в місто Хмельницький просто так, відмовтесь від того. З понеділка в'їзд в Хмельницький буде обмежений. Крім того, ми посилюємо патрулі на вулицях з залученням Національної гвардії, управління патрульної поліції, Хмельницького відділу міського поліції, муніципальної дружини. Патрулі будуть проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу і робити все, аби людей на вулиці було якомога менше. Хмельницька інфекційна лікарня стане першою, яку перепрофілюють для лікування хворих на коронавірусну інфекцію COVID-19 у разі потреби. Про це каже голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. Значна лікарня на сьогодні має 40 місць в першу чергу для осіб, яких можна розмістити в відповідних боксах, тобто осіб, які є ізольовані від інших. В другому етапі буде розгорнуто ще 50 місць, таким чином ми будемо мати 90 місць в Хмельницькій інфекційній лікарні. Далі наступний етап розгортання передбачає, що всі хворі з цієї лікарні, вони переводяться, я маю на увазі ті, що не хворіють на коронавірус, але зараз проходять там лікування, вони переводяться до Хмельницької центральної районної лікарні, до Ярмолинецької районної лікарні, до Красилівської районних лікарень і продовжують там лікування. Весь персонал Хмельницької інфекційної лікарні, всі її приміщення будуть задіяні для надання допомоги коронавірусним хворим. Це 200 ліжко-місць. В разі, якщо лікарня буде переповнена, планують розгорнути палати в інших лікувальних закладах, каже Дмитро Габінет. Мова йде передусім про Донаєвецьку лікарню, мова йде про Славутську лікарню районну, куди будуть доставлятися особи, хворі на коронавірусну інфекцію. Ми в такому самому напрямку ми сьогодні і працюємо. Ми забезпечуємо поетапно в черговості розгортання кожного з цих лікарень. Дмитро Габінет додає, Хмельниччина має достатню кількість апаратів штучної вентиляції легень для тих 5% хворих, яким знадобиться інтенсивна терапія в разі інфікування вірусом COVID-19. Якщо ми будемо говорити про Хмельницьку інфекційну лікарню, то на сьогодні там є 6 апаратів штучної вентиляції легенів. Планом перепрофілювання передбачено перебазування ще 3 апаратів з Хмельницької обласної лікарні. Також апаратів з протитуберкульозного диспансеру та госпіталю ветеранів війни. Таким чином, там на перший період може бути розгорнуто 12 апаратів штучної вентиляції легенів. Маємо отримати найближчим часом ще додаткові шивелоапарати саме для цього лікувального закладу та для інших лікувальних закладів. В кожному лікувальному закладі, як я називав щодо контексті розгортання, також є шивелоапарати, є відповідні і алгоритми, звідки можна апарати ще довести тощо. Тестування усіх хворих з діагнозом пневмонія на COVID-19 потреби немає, каже голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. Смертність від пневмонії була і минулого року, і за рік до того. Тому це абсолютно неправда, що всі, хто хворі на пневмонію, хворі на COVID-19. Потреби, якщо ця особа, наприклад, не контактувала ні з ким, якщо вона не приїхала за кордону, то перевіряти її саме на цей вірус немає жодної потреби. У нас немає сьогодні, як дехто говорить, померлих померлих від коронавірусної інфекції на території Хмельницької області, принаймні ті випадки, які були встановлені офіційно. У нас ніхто трупи не спалює, як про це вже говорили дехто також, що у нас вже там спалюють і в Волочиському районі, стоять вже побудовані нібито крематорії і так далі. Нагадаю, на 9 ранку в інфекційній лікарні Хмельницького перебувають 59 хворих, серед яких 15 дітей. Про це Суспільному сказав начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Вчора ушпиталили 3 пацієнтів, серед яких одна підозра на COVID-19 у 52-річної жінки з Хмельницького району. Крім них, зараз у лікарні 30 хворих із діагнозом грип, 12 на ГРВІ, 16 хворих на пневмонію. В Україні станом на 10 ранку 480 хворих на коронавірусну інфекцію, 11 летальних випадків, 6 українців одужали, додає Борис Ткач.
не з'явилися сьогодні на судове засідання у справі блогера з Житомирщини, якого підозрюють у побитті ветерана АТО ООС, учасники процесу. Розгляд справи відкладено на 7 травня. Про це сказала прес-секретарка Хмельницького міськрайонного суду Наталія Сова. За її словами, хмельницький міський прокурор подав клопотання, у якому просить відкласти засідання у зв'язку із впровадженням карантинних заходів. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Олександр Трембач дане провадження задовольнив. Нагадаю, влітку цього року у соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном ООС Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!